столиці стартувала перша міжнародна конференція, присвячена діяльності військової поліції в умовах гібридної війни. Міністри, науковці, військова служба правопорядку та іноземні колеги з 20 країн світу протягом 2 днів ділитимуться досвідом, недоліками та проблемними питаннями служби правоохоронців в умовах бойових дій. Ми хочемо розказати, як це було, які проблеми виникали в роботі військовослужбовців, правоохоронців, як ми їх вирішували, почути думки науковців, почути думки наших колег з інших країн. Може, вони нам щось підскажуть нового, нові технології, нові варіанти дій в цьому заході. Мар'яна Маркевич, Олександр Мостовий, військове телебачення.